голови обласної адміністрації Одеської. Ну, дуже прикро, звичайно, бо ми коли збирали нас, президент збирав на нараду в Одесі, то ми знайомі і як колеги зустрічались. Значить, до мене від нього не дійшло ніякої інформації, він до мене не заходив, і це, звичайно, незрозуміла ситуація. З якою метою приїхав, під якими прапорами, нічого не пояснив. Мав можливість також деяку інформацію послухати. Значить, для мене я не зовсім погоджуюся з його позицією, тому що маючи певний досвід, розумію, що таке на сьогоднішній день вибори дострокові до Верховної Ради. На мою думку, це і катастрофа. Проте, чув особисто по засобах масової інформації, зокрема по телебаченню, коли його думка зовсім інша. Стосовно того, що обов'язково дострокові вибори до Верховної Ради і обов'язково повністю поміняти уряд. Попри це все, хочу сказати, що буквально перед тим хвилини дві чув і бачив також по одному із каналів, де президент знаходився у Вінниці, президент трошки по-іншому сказав. Те, що потрохи, а взагалі по-іншому. Президент сьогодні закликає консолідувати всі сили і закликає про вибори дострокові, поки що навіть не думати. На мою думку, це є зовсім правильно. З якою місією приїжджав Михайло Саакашвілі, чи він був відряджений, бо мене теж питають, кажуть, слухайте, ви можете собі дозволити поїхати в іншу область? Скажу вам, що в нас є чітке правило і порядок, що будь-який голова адміністрації, який виїжджає за межі області, повинен проінформувати адміністрацію президента і кабінет міністрів. Що я завжди роблю? Будь-який голова адміністрації, який має намір виїхати, і я от буду зараз від'їжджати до Києва на дві наради, на четвер, він повинен отримати погодження з Кабінету міністрів, що він туди виїжджає, з якою метою, і отримати це погодження дає перший віце-прем'єр-міністр Зубко. Можливо, він був у відпустці, можливо, ще щось я. На відпустку теж треба отримати погодження. Я абсолютно поділяю його пропозиції в плані тому, як і всі, кожен, напевно, українець, що треба боротися з корупцією. Це саме на сьогоднішній день великий ворог наш всієї України. Так, минулого разу мені